щось ми якось різко почали. 735-й день війни. Центральне українське бюро новин, Олексій Меркулов, Анастасія Мусатенко. Доброго дня. Амандемс. Настю, рада, що ти в строю. Розкажи, як себе почуваєш. Нарешті. Та про що сьогодні поговоримо? Дуже цікаво. Я теж рада, що я в строю. Вимушена була технічна пауза, так би мовити, але так, дійсно, вже в строю. До речі, користуючись тим, що я біля мікрофона і нас бачать глядачі, я маю сказати, що наразі захворюваність, говорю зараз про це, тому що довелося пережити хворобу ОРВІ, зменшилася. Це гарні новини. Я кожен день, знаєш, зараз моніторю, що там, як під порогом, то захворюваність зменшилась. Але все одно бережіться. І маска – це дуже зручно. Якщо маєте якісь симптоми, то бережіть людей, які є навколо вас, аби ми поставили край цим зимовим нашим пригодам. Що на порядку денному? На порядку денному, власне, те, що вже останні 2 роки, і оця дата, звісно, підняла спогади давнини дворічної. Я згадала, яким для мене, мабуть, ну, більшість із нас, да, згадують в цей період часу, яким був початок війни, я згадала, яким він був для мене. Не тільки ранок. Да, взагалі, да, перші дні. Ми робили коли опитування, якийсь хлопчина сказав, я взагалі нічого не пам'ятаю. Перших два дні так ніби спалах якийсь в голові, і потім. У мене, наприклад, так не було. У мене була функціональна історія. Ну, це традиційна для мене штука, коли стрес, я функціоную, а потім пізніше вже мене доганяє ця ситуація. І я пам'ятаю, скільки питань одразу навалилося, які треба було вирішувати. А ще дзвонили якісь люди і питали в мене, наприклад, моєї думки, як ти думаєш, Настя, виїжджати чи не виїжджати? Виїжджати чи не виїжджати? Чогось ці люди дзвонили мені, хоч я сама стояла на роздоріжжі. От для мене була головне моє побоювання – залишитися на території, яка може бути окупованою. Тобто я розуміла, що я маю відповідальність перед матір'ю, перед донькою, і маю якось свою родину вберегти, захистити. От оця думка була в голові. Але дуже не хотілося їхати, і оце гойдання підігрівалося людьми, які постійно знали, що ти будеш робити. А ще один дзвінок був, який взагалі мене, ну, так стопорнуло, знаєш. Я ж депутат обласної ради. І от в перші дні війни депутатам обласної ради пропонували взяти зброю, аби бути корисними в цьому моменті, там, захищати себе. Так. Я думала про це. Це, ну, я дуже сильно не експерт в зброї. Я кілька разів, там, можливо, тримала її в руках. Але я все одно думала про це. Я позвонила братові, який має досвід, тому що він працював в правоохоронних органах, і кажу: Дімо, така історія, мені пропонують там зброю, щоб я взяла. Ну, зрозуміло, це легально, там, тому що я депутат обласної ради. А він мені каже: ти будеш, ну, скажімо так, більше шкоди, імовірність є самі собі заподіяти, бо ти неправильно нею користуєшся, ти її боїшся, ти не вмієш її зберігати. Де запобіжник знаходиться. Да, так, ну, ти взагалі уявлення маєш, що таке зброя. І тоді я відмовилась. Але, ну, теж були сумніви з цього приводу, робити це чи не робити. Ну, словом, такі дивовижні події відбувалися, які, як в кіно. І весь час хотілося перепроснутися заново, знаєш. Ну, це було після повномасштабного чи да. До? Тому що я пам'ятаю, як я сидів у компанії з друзями, і була величезна колона танків, там більше 80 кілометрів. І ми вже тоді, це за десь за півмісяця було до повномасштабного, ми думали, виїжджати, не виїжджати. Зараз ми ще можемо виїхати. Тобто ви навіть їх бачили? Ну, були знімки, так, да, вони стояли. І тому всі думали, чи буде напад, чи не буде. Але ми розуміли, і де ми знаходимося, Донецька область, 14 рік, ми розуміли, що може відбуватися. Тому вже думали, треба виїжджати. Або зараз, або ми не виїжджаємо. І ми не виїхали. А що тебе стримало не виїхати? Ну, нічого собі, ти бачиш танк. Слухай, ну, я так полюбив свою професію, що я думаю, так, я буду фільмувати. Робота. І, до речі, 24 число, приходжу на канал, майже нікого нема, оператори, журналісти, хтось матуся, хтось татусь, усіх свої проблеми, всі, ну, я не хочу сказати, що зникли, а просто почали займатися своїми справами. Я взяв телефон і почав фільмувати. Що відбувається? Волонтери, до речі... Це перші, ну, дні? Це, до речі, не перші дні, це вже квітень. Але от бачимо, оце я знімав перші дні. Краматорськ. Краматорськ, це Краматорськ, так. Розмітали все. Ну, в нас теж черги все, стояли, черги... я маю тобі сказати.
На заправці черги були, на біля банкоматів. Це перше, що я побачила в день вторгнення. Там 7 ранку люди стоять біля банкоматів, знімають кошти, тому що всі боялися, що будуть заблоковані, вони і зняти неможливо буде. Ні. Знімали навіть кредитні кошти. Я да. теж зняв, да. Тож, ну, є, до речі, інформація, 14 рік, багато моїх друзів, які мешкали в Донецьку, вони зняли гроші кредитні і поїхали по справах. І начебто і не все. Так, і історія для них закрилась. Тобто ми вже не знали просто, що робити, тому, а гроші, як зараз, зараз Україна хоче перейти на гривню, так? Але блекаути, ми не знаємо, що ворог буде робити. І як розраховуватися, а в тебе в руках гроші, ти знаєш, що ти можеш готівка щось, так, готівка, щось можеш купити. Я завжди, з мене сміються, знаєш, мої друзі, а я завжди кажу, що там, самоцвіти, шкури, знаєш, так, жемчуга, так, вони коли в тебе в руках, як от давнину обмінюються товаром. Наступною фазою було треба щось робити. От я не знаю, як у вас, ти фільмувати взявся, а я пам'ятаю, що ми переїхали за місто, чомусь таке було відчуття, ніби за місто має бути безпечніше в частині авіаударів. Ну, типу, навіщо їм, да, там вціляти в якийсь дачний кооператив? Через те наша родина туди переїхала. Але так виходить, що цей дачний кооператив знаходиться над дорогою, над трасою, і чоловіки почали самостійно організовувати оборонні споруди і нести там чергування. До речі, дуже довго, мабуть, з півроку, а то й довше, вони несли чергування. Ти заїжджаєш в село, це наше поселення, вони такі, ага, що в машині, що везете. Тобто самоорганізація була така серйозна, причому деяким чоловікам я була здивована, тому що, ну, хай мене Бог простить, до цього я їх бачила тільки нетверезими і в такому дуже сумнівному настрої. А тут вони підтяглися, взялися так за справу і були дуже чітко координовані самі з собою. Потім почалась історія про коктейлі Молотова. Робили ви це? Так, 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 звичайно. До речі, коли я приїхав десь 10 квітня 22-го року і в селищі, в селі Карлівка, я такі споруди я бачив. Вони вже були пусті, але вони, вони були. Досі стояли. І жіночки тягли якісь ганчірки, треба ж було робити фітіль. Чоловіки тягли якісь пляшки. Це бандеросмузі, да, називали? Бандеросмузі, так. Так, а потім ми з'ясували, що воно має термін придатності. Угу. Таке було розчарування, тому що бензину мало, мастила мало, ганчірок мало, і ми старалися як могли. Ти знаєш, настрій був інший, ніж зараз. От він був... Не знаю, може тому, що це адреналін. Таке було відчуття дуже великої єдності і рішучості. Звичайно, страшно було разом з тим теж. Було страшно, тому що і було багато сил, тому що ще було щось невідоме. А зараз вже накопичилось у людей дуже багато чого і вже, як кажуть, стомились. Так, да. І от ще момент. Нинішня річниця. В театрі Корифеїв відбувається Україна, концерт. Україна понад усе. Так, який відбувався і попереднього року. Але чомусь цього року він отримав коментарі в соцмережах негативні в частині... Під гаслом «Савок». Типу того, да, в частині організації. От я, для мене це велике питання наразі. Не тільки саме цього заходу, але взагалі поєднання... оцього цивільного життя, заходів, вшанування чи з якихось дат, і з тим, що наразі відбувається на передовій лінії і що наразі відбувається з нами, в настроях. Мені здається, що минулого року, можливо, не було такої гострої реакції, тому що настрої були дещо інші. За рік було багато дуже втрат. Страшно дивитися, як розрослися кладовища, і, можливо, тому так важко сприймаються якісь заходи, де там, не знаю, грає музика або ну, відбуваються якісь театральні постановки. Воно сприймається по-іншому, ніж торік. Слухай, я коли приїхав сюди, я взагалі мене запрошували там у когось день народження, якесь свято, і лунала музика. Вогники, музика, посмішки. Я стою, як... Ну, я не можу собі дозволити, тому що ми знаємо багато 200-х, 300-х, і які красені на могилах. Це просто без сліз не скажеш. А я буду танцювати, мені весело.
Ні, так, ну, так, тут, ну, бачиш, для мене це бар'єр. От я не можу сказати, що я в цій дискусії, яка розгорілася в соцмережах стосовно цього заходу, який відбувся в театрі Корифеїв, я не можу сказати, що я маю з цього приводу чітку позицію. З одного боку, я розумію, що є люди, які багато роблять для перемоги, і їм треба подякувати. І, мабуть, варто нагадати, що ми стійкі і робимо важливі речі вже другий рік поспіль, але паралельно з тим є багато втрат. І от як вибрати формат, який буде адекватним? Совок, можливо, десь з цим я готова згодитись. Але те, що мають відбуватися якісь речі, які нас єднають, ну, я теж думаю, тут дуже складно обрати формат, як це має бути. Тому що закиди, наприклад, на предмет того, що там от на площі біля міської ради відбуваються якісь ярмарки, часто звучать від окремих громадян міста. Мабуть, справедливо. А з іншого боку, на цих ярмарках збирають кошти. Збирають кошти, звичайно. Відбуваються якісь заходи, але там в тих же театрах, там же філармонії, але на цих заходах, знову ж таки, збирають кошти. Мабуть, треба продумувати. Сьогодні багато є речей, з якими ми зіштовхнулися вперше. І дуже треба ретельно продумувати, очевидно, і такі заходи в тому числі. А ти права, що вже час не коли емоції, а коли можна сісти і продумати, і подумати свою стратегію, що робити. Да, далі, напрацювати вже якийсь алгоритм дій. Знаєш, що мене обнадійливо спрацювало на мене в цю річницю? Те, що підходили ми до неї, за моїми відчуттями, з моментом, коли про Україну стали говорити менше в Європі. Або коли риторика почала носити подвійний характер. Тобто хтось вважає, що треба продовжувати допомагати і робити це максимально, і до перемоги. В когось інші думки. Ми бачимо, що відбувається в Штатах, да, там розділилось на політику. А ще Ізраїль з'явився та Тайвань. А ще є Ізраїль і Тайвань. І от такий момент, що більше не до нас, от відчуття в мене було. Але коли в цю річницю до нас стали приїздити і очільниця уряду Італії, і прем'єр-міністр Канади, Бельгії, президентка Єврокомісії, це перші особи. По-перше, вони не злякалися, а по-друге, вони ж демонструють не персональну позицію, а позицію держави. І мене це трошки надихнуло, обнадіяло. Це почалось 15 березня, прем'єр-міністри країн Євросоюзу. Тобто це вже приїхали до Києва. Не просто жест вічливості, так. Чому березня? Ти говориш про попередній рік. 22-й. Я зараз кажу про другу річницю. Угу. Саме так, коли розумію. Світові лідери сіли в українську залізницю, приїхали сюди, ще по дорозі поїли борщу, там фото було. Але вони в другу річницю продемонстрували, що вони досі з нами. Що вони не забули про нас, тому що в мене вже, ну, згідно того, що я читаю в медіа, да, було таке відчуття, ніби ми залишились один на один з цією проблемою. Зараз в мене надії є більше. І та риторика, яку там озвучує Макрон, і там те, що робить Байден, і навіть візит Бориса Джонсона до нас, ну, він мене обнадіє. Джонсонюк. Да, Джонсонюка. Ми вже його націоналізували. Да. Це наш тепер. Це з того, що там відбувається там протягом останнього часу і з тих емоцій. Гуйдалка. Емоційна так, гуйдалка. І не дивлячись на гуйдалку, Європейська комісія так проголосувала, що підтримка буде, що 50 кошти мільярдів. Будуть, да. Так, що кошти будуть, тому чекаємо. І ще чекаємо палату представників від Сполучених Штатів, да, які пішли там відпочивати. Ну, а нам відпочивати часу нема. Разом з тим, події, які відбуваються на кордоні з Польщею, ну, я коли бачу це зерно наше, українське, розсипане, ну, це такі емоції, що словами їх не передати. Для мене це не просто про гроші або про економіку. Не знаю, можливо, для них це тільки про економіку, але все одно такі, ну, такі вандальні методи демонстрації своєї позиції, вони дивують. І я реально думаю, що це може бути провокацією, тому що паралельно, разом з тим,
Наприклад, ось сьогодні читаю, що міністерка освіти говорить про інтеграцію українських школярів, більшу увагу до них в наступному навчальному році. Вони хочуть охопити максимальною увагою дітей, які мешкають українських в Польщі, щоб вони мали можливість навчатись українською мовою в польських школах, разом з тим, зрозуміло, вивчаючи і польську. Ну, типу, вони визнали, що вони малувато уваги приділили цьому аспекту, займалися якимись там іншими питаннями. Тобто така позиція, з одного боку, ніби вони, як і раніше, ну, тримають нашу руку міцно в своїй, в частині допомоги. І тут тобі ця історія з зерном. Тут треба, знаєш, я робив сюжет на цю тему, попорсатись, звідки ноги ростуть. Тому що почав це робити, профспілка почала це робити. Угу. Їх профспілка, вони там незадоволені. І не тільки зерном та все, що їде з України, так, а це і політика їх аграріїв. Угу. Тому що там і це стосується тваринництва, і екологічних питань. Тобто вони якось це, знаєш, знайшли важіль, на який можна надавити. І це дуже погано. Ну, те, що сказали аграрії тобі в сюжеті, то ми бачили, що вони, ну, завжди, я ж як журналіст знаю, що там щось увійшло в сюжет, що ні. Які настрої у наших аграріїв, от коли ти з ними спілкувався, стосовно можливості вивозити зерно через польські кордони? Це слухай, на нас... ну, в мене була така паніка, тому що брав інтерв'ю, що робити, все, знаєш, пропало, як то кажуть. Але ні, у нас що виробляється, ну саме на Кіровоградщині, це цукор, так? Угу. І це дуже важливо, щоб з ним все було добре. Тому у нас є шляхи обходу. Це не запускати фури, до речі, які, це коридор, який коштовний. Так? Угу. У нас є Дунай, у нас є Чорне море. Тобто шляхи є. І вони менш коштовні. Тому все під контролем. Тобто люди, з якими ти розмовляв, виробники, у них паніки немає? Паніки немає. Навіть я казав, що а от окей, стоять фури, там 15 кілометрів, навіть більше черги на польському кордоні. А якщо ми не будемо своє зерно, яке теж вирощуємо, де його хранити? Зберігати. Зберігати. Бачу, це буває, да? Де його зберігати, та чи не буде проблем, тому що там довгоносики, рижики і так далі. Ні, все нормально, технологія, якщо вона добра, а у нас вона добра, то ми можемо собі дозволити. І ти розмовляв з Миколою Макодзевою, це такий потужний агроворобник, і Павлом Фесюком, агровістом. Павло Фесюк, так. Що сказали, що все добре ну, на той момент. Тому це для нас наразі не проблема. Відтак виходить, що це більше, як тобі сказати, політичне питання? Це політичне питання, так. Питання агросектору. Але ще момент, от. Момент, як збираємо вирішить... політиків біля кордону, да. Так? Оця історія, коли, знаєш, я сільська дитина, юність моя пройшла в селі, і от я пам'ятаю, як там хлопці ділять дівчину, знаєш, або там зони впливу, як це буває у підлітків, і, типу, коли в них якісь там розборки були, то вони кажуть... Виходимо, значить, з клубу, зараз будемо розмовляти. От, ну, для мене це от рівень, знаєш, такого діалогу. Ну, тобто, якась показушність, демонстративність. Якщо, як мені здається, ти націлений на результативність, то це мають бути перемовини цивілізовано, за столом перемовин, з тією стороною, яка теж має сказати, де, коли і з ким їм зручно зустрічатись. Тому що, зрештою, мені було незручно надивитися на те фото, де до представників моєї держави такого рівня ніхто не прийшов. Ну, якщо вони хотіли продемонструвати, що до них ніхто не прийшов, то в них вийшло. Але ж ми говоримо про як шашечки чи їхати, знаєш? Це... Просто до чого це? Да, ну, тобто, якщо нам проїхати, то це було, так. І, ну, це не виглядало позицією сили. Чи там, не знаю, позицією людей, яких почули. Ну, це було дивно для мене. Це було для мене якось, знаєш, така абіжулька. От, ну, от воно мені було демонстрацією цього. Не знаю, навіщо було це зроблено. Якими мали бути кроки поляків? Як так само уряд мав весь виїхати в такому ж складі представницькому, і вони мали розмовляти на трасі, чи як це мало відбуватися? Я не знаю. В общем, для мене це була дивна історія. І ще ми не завершимо. Будь ласка, покажіть світлину журналіста, нашого колегу.
А, ткач. Так. Оце мене просто бігус, тепер ткач. Ну, окей, бігус – то наша внутрішня історія. Це просто неймовірно. Це українська правда. Правда. Юрій, здається. Михайло. Михайло Ткач, так. Який досить є популярним журналістом у нас. До речі, він активно збирає кошти на допомогу ЗСУ і так, ну, там мільйонні гроші. І він, да, я теж читала, що він бідкався, що в них навіть матеріали якісь повилучали, повидаляли польські, ну хто, силовики, очевидно. Силовики, так. Да. І там же цитата: біля кордону Польщі з Білоруссю до нас під'їхали польські поліцейські і показали значок. Ми показали наші документи та журналістські посвідчення. Вони почали хапати наші камери, обшукувати. Далі нас повезли у комендатуру. Угу. А що за ситуація? Вони фільмували сюжет про те, що Білорусь є таким місточком між Росією та Польщею. Угу. Це стосується агро всіх товарів. Угу. Це дуже цікаво. Тобто нам блокує, а там якісь тіньові справи. Угу. Цікаво, правда? Ну, так. От дивись, я завжди намагаюсь бути, керуватися раціо, да? Не емоцією, а раціо. Є держава Польща. У неї є свої інтереси, інтереси своїх громадян. І, мабуть, вони будуть їх там відстоювати у будь-який зручний спосіб. Але якщо заявлено ж, декларація є про те, що ми не торгуємо з Росією, то це одне питання. А якщо вони так не декларували, типу, ми не будемо мати з ними ніяких справ, то тоді, мабуть, і питання їм задавати теж не можна, бо вони, типу, нам не обіцяли, знаєш, нічого. Політика, як на мене, це дуже така прагматична річ. Це більше про прагматизм, ніж про емоції. І ще я дуже боюсь моменту, що отакі речі, як з ткачем, або як з нашим зерном, або як з нашим урядом на кордоні з Польщею, можуть призвести до суттєвого погіршення взаємин. А зараз нам це дуже зайве. Маючи такого опонента, ми повинні бути раді будь-якій підтримці. І тут така історія, що вимагати там, типу, ніжкою тупаючи цієї підтримки, мабуть, може, це було актуально на початку війни, знаєш, всі на емоції і через те, так відбувається. Сьогодні треба говорити цивілізованою мовою і доводити аргументом, чому там пішов третій рік війни, країни Європи мають бути зацікавлені не відвернутися від нас. Але не тупанням ніжкою або якимись демонстративними фото з польського кордону. А це дуже цікаве питання. Це хто повинен казати? Ми чи хто? Ми. Ми вести дипломатію адекватно. Вони я ж зараз бачать, що дивись, я не піднімають знищувачі, тому що російські літаки... Звичайно бачать. Вони до них поряд. Долітає. Звичайно бачать. Звичайно. Але я зараз не виправдовую нікого. Я тільки кажу про позицію перемовницьку. Аргументовано, а не підліткову емоційність, яка демонструвалася там на початку війни. Так. Час минає, люди перестають так хвилюватися, боятися менше, вони адаптовуються до ситуації. І вже емоція, вона не буде народжувати реакції, мені здається. А от залізний аргумент, мабуть, да. Ну, мені би хотілося, щоб аргументів було більше. І щоб навіть коли стаються отакі речі, як, наприклад, з ткачем, то була якась доросла позиція, там, в тому числі і нашої влади, МЗС. До речі, ткач подякував нашому послу. Він посол провів розмову. І, ну, там ж після цього пустили, тільки питання вирішилося. Але ж, дивися, дипломатично вирішилось воно. Вирішилось. Вони поговорили, і воно вирішилося. Ну, 4 години, міжнародний конфлікт, нічого собі, 4 години, це ще нормально обійшлося. Є приятель Іван Гребенюк, який зараз живе в Чехії, тому що він там працює на радіо «Свобода», і колись їх затримали в Білорусі. Оце було страшно, як він розказував потім, він каже, ми не знали, чим це закінчиться, і чи наші дипломати впораються, і, ну, там, оце було страшно. Ну, а тут все відбулося ізі. Я до того, що не можна дозволити провокаціям всяким відбутися, як мені здається. Сьогодні це дуже такий хисткий шлях. Це має бути цивілізовано. Вийти з тіні і розказати, як що є. Без емоцій. Да. Повністю згоден. З аргументом. Без емоцій.
Так. Про аргументи і без емоцій. Хочу поговорити про нічну бійку в Кропивницькому. Там... Без емоцій? Тут без емоцій неможливо. Там одна емоція. А давай подивимось відео. Давайте, да, подивимося. Його, маю сказати, одразу зняли не ми, це було розміщено в телеграм-каналі одному з наших місцевих, регіональних. Що треба знати? Що ця бійка відбулася після 22-ї години вечора. Десь о 10-й, близько того, да. На центральній площі обласного центру, де є, наприклад, до речі, подивися на цей, на цю центральну площу, господи, прости. Ну, після війни, мабуть, буде краще виглядати. Я про ці відсутність цього. Так, без емоцій теж тут словом, не можна. Це відбувалося під прицілом камер спостережень, які є на багатьох будівлях, що оточують площу. І це тривало певний час. Ну, тобто, точно більше там 10 хвилин. Досі розшукують учасників цього побоїща дикого. Але що здивувало мене? Позиція перша. Це після комендантської години, вечірній час, чого там так багато цих людей? Вони вже мають бути на підході додому, вже чистить зуби час. Друга позиція – серце міста. Серце міста. Не місце, де там немає жодного фонаря чи ліхтаря, або там… Чи там проволок якийсь да, там да, десь. Що жива так. людина туди рідко заходить. Де правоохоронці? Як на мене, вони мали б з'явитися миттєво. Вони з'явилися миттєво. От нещодавно, можна, будь ласка, світлину з маршруткою та поліцейською машиною? От бачиш, ага, як швидко. От в яких випадках... Це моментально. Ну, я тобі маю сказати, як водій, да, це так. Тільки ти десь припаркувався, де не можна, тут же кілька екіпажів приходять спитати, як ти в цілому там. Це добре, що вони слідкують за порядком на дорозі. Але шанси бути побитим в серці міста після 22-ї години, в час війни, ну, вони максимальні. Тому що, як на мене, це мало бути миттєва реакція. Найближчий патруль мав бути там за хвилину-півтори. Ні, це відбувалося як мінімум хвилин 10 без втручання правоохоронців. Оце мене супер здивувало. Інформацію про подію правоохоронці отримали через... Я не знаю, як можна без емоцій. Через телеграм-канал «Безпечне місто» о 10-й хвилині на першу. Угу. У мене навіть око почало засіпалося, да? Так. Де були патрулі? До речі, я тобі хочу нагадати, пам'ятаєш, як ми дуже просилися з патрульною поліцією піти в рейд і показати, як правоохоронці відстоюють нашу безпеку в час війни, як їм це нелегко дається і так далі. І ми отримували, я це хочу сказати глядачам, відмову, значить, з таким формулюванням, це небезпечно? Ну, да, ми зараз побачили. І тому ми не можемо взяти з собою журналістів у цей рейд, каже мені прес-аташе там патрульної поліції, тому що це може якось там зашкодити вашому життю і здоров'ю. Я хочу нагадати, що, наприклад, Олексій Меркулов не раз знімав в зоні бойових дій і інші наші журналісти. І ми, ну, якби... А ще ми сиділи в кущах, бачили, чекали да? на людей, які ловлять ну, риби там, де не можна. І все було чудово. Браконьєри, так. Браконьєри, ну, словом, я хочу сказати, що наша робота далека від спокійної, але так про нас подбали в патрульній поліції, що з собою не взяли. А тепер у мене виникає питання, може, ну, просто не було що показати? Ну, де була патрульна поліція, коли дубасили якогось хлопця там протягом 10 хвилин, він аж свідомість втратив. Ми вам показували свідомо, без звуку, там дуже багато мату, але істерики від дівчат, які це знімали, намагалися бійку припинити, тому що, ну, реально там страшно було. Словом, дома краще бути після 22-ї години. Краще бути дома або ставити машину там, де не можна паркуватись. І, а, і таким це чином... якась магія, напевно, Кропивницького. І таким чином бути захищеним, да? Так? Так. Незрозумілі ситуації. На такій саркастичній ноті, да, ми цю темку завершуємо. Про вміння цивілізовано, дипломатично вирішувати важливі, складні питання. Будемо говорити далі. Доброго дня. Доброго дня. Спасибі, що долучились до нас. Будемо говорити про те, що це я нашим глядачам розповідаю, про те, що в Кропивницькому
обрали версію макету пам'ятника для наших загиблих воїнів. Це було дискусійним питанням. До речі, це питання є дискусійним не тільки для Кропивницького. Я знаю, що є міста й інші, де намагаються прийти до якогось рішення, і це ніяк не вдається, тому що дуже розмаїта... бачення цих, так, всіх. Цих питань. І... З нами, перепрошую, що перебуваю, з нами Ірина Нестеренко, членкиня ініціативної групи. Так. Дякую, що сьогодні з нами. Спасибі, що ми з перших уст можемо почути інформацію про це. Як довго ви намагалися дійти згоди і яким чином це відбувалося? Тому що ми зараз показували нашим глядачам кілька днів тому, як вже безпосередньо голосування відбувалося. Але ж голосуванню передувало багато зустрічей, очевидно. Тому що ще голосували перед цим. Перед цим голосували. Так, це питання ми підняли ще рік тому точно. І було не так багато людей, як зараз, членів сімей загиблих. Ми там презентували, там 8 проєктів пам'ятника, просто в своїй групі без міської ради. Перед цим міська рада нас зібрала, чому піднялось таке питання, вона нас зібрала, і так, щоб не заморачуватися, вони так презентували нам проєкт нашої алеї Далекосхідного, як на Рівненському кладовищі. Ніхто нічого не має проти там цих пам'ятників, але ж ми йдемо вперед, і 2014, і зараз уже, пройшов час, і пам'ятники зовсім інші. Ми промоніторили інші міста, яких там ставлять зразки. І на основі оцих всіх моніторингів ми проголосували між собою, просто члени родин, яким ми хочемо бачити пам'ятник. І потім вже з цим пішли до міської ради, що ми не згодні з проєктом, який вони нам предоставляють. Ми хочемо інший. Не хотіли вони йти нам на зустріч, того, що легше вже зробити по накатаній схемі. І наголос був на те, що всі рівні. Тобто 2014-2022, але ж ніхто не каже, так, вони всі рівні, вони віддали саме цінне, це життя. Але ж давайте трошки, це алеї знаходяться в різних місцях, то чому ми її не можемо зробити іншою, трошки іншою? І війна, я рахую, трошки інша, вона більш масштабна, вона більш страшніша, чим зараз пішли всі, і прості люди, і не військові. Тому хотілося б зробити трошки це по-другому. Як в інших містах це відбувалося? Ви сказали, що ми промоніторили ситуацію. Які ви відомості маєте? Людям пропонували вибрати. Угу. Там 3 Івано-Франківська області, 8 варіантів. Був вибір. У нас цього вибору не було зовсім. Нам просто дали цей проєкт, і ось буде так. Угу. Але так не буде. Тому так от ми рік вирішували. І перший варіант, який переміг, і всі родичі були згодні, це такий варіант щита. Тому що символічно всі вони повернулись на щиті. Угу. Коли ми пригласили підрядників, незалежних підрядників, 4 із цих фірм, які займаються цим. І дизайном у тому числі? Так, усім виготовленням. Угу. Ми їх повезли туди, на Далекосхідне кладовище. Але ж у нас там сама біда в тому, що у нас там нерівні ряди. Угу. Тобто родичі не хочуть, щоб отак от було закатано в цемент, і просто по лінієчки вони там вирахували і поставили. Щоб це було там, де могила, там був і пам'ятник. Угу. І ці рівенські зразки не перекриють ці ряди. Тобто треба вирішити це питання. І ці підрядники заміряли все. І цей проєкт, який ми хотіли, вони нам сказали, що так, ви бачите візуально, але ви технічно не бачите. Технічно воно не піде. Плита теж вона вузенька, і плюс цей щит, він як заужений книзу. Uh-huh. І хто хоче там гарне фото, якісь написи, це не дає можливості це все зробити. А ми ж кажемо, що там дуже багато дискусій. Люди хочуть, одні хочуть хрест, другі хочуть щит, треті хочуть стелу, щоб це було гарно, таку величну. І згоди дійти дуже важко, як це нам зробити. І ось цей проєкт, який останній, це зробили підрядники, тобто вони нам там скомпонували все, що хочуть люди. І козацький хрест,
і там і прапор, і щит, все-все, ваза, лампадка. Тому, ну, так. Сьогодні можна вважати питання вирішеним. Ну, не зовсім так вирішено, тому що розміри ще не остаточні. І чи взагалі їх нема? Я так, розміри в нас є, все ми прорахували, все з розмірами, але, ну, я вважаю, що не знаю, як там, наскільки, що питання в фінансуванні. Тому хочуть трошки його зменшити, трошки там відреагувати, щоб це було, ну, не так на даний момент 30 тисяч виділено кожній сім'ї на пам'ятники. Угу. Ну, це мало. Я пам'ятаю, що в нашому матеріалі про цю вашу зустріч був батько загиблого, здається, воїна. Так, так? Він був проти. Це був батько, так, який батько взагалі загиблого. Сказав, що давайте ми відтермінуємо встановлення пам'ятників до завершення війни, а зараз ці кошти спрямуємо там на якісь оборонні речі. На другі потреби. Так, але, він, ну, один так думає? Чи... Він не знаю, чи один так думає, але, скоріше за всього, цей батько, який нещодавно поховав там сина, чи, ну, угу. Тому що такі, як я, чоловікові буде 2 роки, ось через 2 місяці. І так, якщо по-правильному, то пам'ятник повинен стояти вже хоча б через рік. А ось 2 роки, а я навіть його не замовила. Тому чекати кінця війни, ну, треба вже щось починати робити. І хоча б оці перші ряди, в мене чоловік це 12-те місце, хоча б їх потрошку, не треба там всім масово ставити, ну, у кого ще там рок пройшов чи тільки. А якось потрошки треба це все, я вважаю. Да. Пані Ірино, де загинув ваш чоловік? Миколаївська область, село Лимани. Угу. А в яких військах, якщо це можливо, він служив? Мій чоловік не військовий, він інженер-механік за освітою, і до військової служби він взагалі нічого не мав. Але з початком повномасштабного вторгнення воєнкомати, я піду, кажу, та куди ти підеш, ти, крім Counter-Strike, нічого не можеш. Ну, посміявся, але ж я, ну, хто як не я. Тобто добровольцем пішов? Добровольцем пішов, так, він, ну, шов як в тероборону, але, ну, тоді такого не було. А кидали хлопців, кого куди, де нужніше, то вони через Миколаїв, потім це ж захищали Миколаївську область. Пані Ірино, хочеться повернутися до грошового питання. Ви кажете 30 тисяч, а взагалі скільки коштує? Можливо, є розрахунок якийсь? Ну, останній розрахунок по цьому пам'ятнику, там 68 тисяч вийшло. Угу. Але це залежить все від якості. Ну, всі хочуть якісний. І дивіться, на Рівенському теж така, ну, галочка неприємна була, тому що я там їздила, і я їжджу, і дивлюсь. Деякі пам'ятники вже міняні. Скільки років з 2014? Некоторі рідні поміняли ці пам'ятники, тому що вони були негарної якості. І там, ну, потріскало, пішло. А ми хочемо лучше вже, ну, раз робити, тому що є мами, папи, і цей хлопчик був не женатий. І, ну, скільки їм лишилось? А пам'ятник должен стояти не 10 років. Він должен стояти. Передовсім я хочу висловити вам співчуття. Дякую. І, я не знаю, подякувати вашому чоловіку за те, що він був одним з перших, хто зупинив собою те, що насувалося на нас. І, ну, я сподіваюся, що якнайшвидше ви зможете радіти разом з нами і з усіма, тому що його немарно було життя покладене, і тому що Україна вільна, і ми можемо дихати з легкістю і розуміти, яким буде наше завтра, напевно, без остраху. Ще важливий аспект, от ми сьогодні говорили до вашого приходу, про спосіб вшанування людей, які віддали своє життя за Україну з 14-го року і понині. І багато бачимо в соцмережах, наприклад, думок про те, що коли хлопців і дівчат проважають, то це має відбуватись, наприклад, на там центральній площі або десь таким чином, щоб більше людей вшанувало їх. Що ви думаєте з цього приводу? Чи можливо, коли людина вгорі, їй, ну, не до цього. Більш боляче від того, що стільки людей навколо, і ти маєш якось на це реагувати. Яка ваша думка з цього приводу? Я вважаю, що, ну, дивіться, в 2015-му загинув мій двоюрідний брат Сергій Грішин, то тоді ховали, от ми його ховали біля нашого театру, там починалась процесія. І це якось було, да, ну, в місті знали, що горе, спущені прапори. І зараз багато родичів б'ються за те, щоб, ну, тому що
у нас тут ховають, я вибачаюсь, тут гуляють, а тут музика грає, а ридають ті, які ховають. Щоб це якось було масово показано, наскільки втрати у нас йдуть в країні і по містах, тому багато кажуть за те, що повинно бути трошки по-іншому, щоб як йшла процесія, це люди бачили, зупинявся транспорт, прапори були спущені. Ну, але нам відмовили в цьому, бо це, Відмовили де? А до кого звертались? Ми, як ходили до Мосіна на прийом, це питання теж ми піднімали. Так. Ініціативна група? Так, але ж вони сказали ті, що багато не хочуть. Родичів загиблих цього не хочуть? Але, як я ховала, мені, наприклад, було не до цього, і якщо б його там везли звідти, ти в своєму горі, і відки ти його хорониш, це таке вже. Угу. Але то, щоб бачили і прийшли люди більше віддати шану, то я думаю, це так би було краще, ніж отак от тихенько на кладовище, і у нас там міськрада виставила просто, що там вчора 3, да, завтра 2, і все. Це там я заходжу, і такі, як я заходжу, і дуже малий процент людей заходить і бачить цю інформацію. І інші ні. Взагалі, за вашим баченням, як має громада бути вдячною, як ця вдячність має бути висловлена? От ми сьогодні говорили про те, що коли війна за кількасот кілометрів від тебе, а тут мирне життя, з одного боку, ніби як воно має бути, да? Тому що життя триває і є там, якісь дитячі, можливо, свята або якісь там заходи. І воно ніби має відбуватися. А з іншого боку, паралельно, поруч з тобою, там, в 300 кілометрах, відбувається дикість, біда. Як людина, яка має втрату, як ви бачите цю ситуацію? Хочуть дівчата, сім'ї загиблі, хочуть зробити, щоб якось, ці куби, які у нас стоять зараз в місті, таке. Іванов, Петров, Сідоров. Там навіть роки не вказані, народження, загибелі. Хотілося б, як в інших містах, навіть Олександрія зробила такі гарні ці світлини, де указано, кратка біографія, де загинув. Щоб у нас, скільки у нас переселенців? У нас дуже багато переселенців. І хотілося б, щоб людина, яка йшла там в кав'ярню, бачила це, що там той-то загинув, захищає Миколаївську область, той Донецьку область. Щоб вони були вдячні і бачили, якою ціною вони тут у безпеці, завдяки нашим хлопцям. Я вам дякую за вашу позицію. Я думаю, будемо робити сюжет на цю тему. Мабуть, і на цю тему в тому числі. І, власне, сьогодні це теж публічний майданчик, де можна бути почутим, я сподіваюся. Пані Ірино, а бачу з вами папірець з текстом. Це... Так, розкажіть, що це? Так, я пишу вірші і хотіла би один вам зачитати вірш. Будь ласка. Сьогодні говорила з Богом. Чому найкращих він забрав? Чому не захистив всіх тих, без кого нема життя? Життя нема. Чому хрести так гордовито і з прапорами майорять? Чому життя наше розбито? Чому втрачаємо тих, кому країну відновлять? На що Всевишній посміхнувся? І відповідь таку сказав. Вони живі. Вони небесне військо. І звідти вас оборонять. Вони дітей своїх любили, за них життя й віддали. Без них ви б на чужині гнили, а так ви на своїй землі. Вони любили Україну так палко, як любити слід. Вони на захисті, лиш в небі. Дивись, птахів гордий політ. Тут нічого не можна сказати, окрім слава героям. Звичайно, усім нам я бажаю якнайшвидшої перемоги. Якнайшвидшої. Так. Дай Боже, так і буде. Олексій Маркулов, Анастасія Мусатенко, НМНДЕМС, Центральний українське бюро новин. Побачимось вже незабаром.